За мить у випуску пожежу ліквідовано, триває розмінування. Останні новини з арсеналу на Чернігівщині, що вибухнув. Сьогодні вирішиться питання про надання Томосу Україні. Рішення ухвалить священний синод. Зношені, старі, геть не пристосовані для людей. Чому пасажири приміських поїздів мусять їздити у жахливих умовах? Півсотні за 4 години, як на Миколаївщині, ловили любителів перевищити швидкість. Стоп-машина. В столиці бойкотуватимуть підвищення цін на бензин зупинкою транспорту. Пряме включення з акції. Восьма 45. До вашої уваги факти про головне на цю мить. Доброго ранку. Починаємо із трагічних новин з передової. За добу четверо загиблих та троє поранених українських військових. Російські окупанти 28 разів відкривали вогонь по позиціях наших військ. Найгарячіше було у районі Кримського, Новотошківського, Золотого, Новолуганського, Авдіївки, Лебединського та Широкиного. Бойовики вели вогонь з мінометів, протитанкових ракетних комплексів, БМП та великокаліберних кулеметів. За даними розвідки, за добу 6 окупантів знищено та 10 поранено. Після пожежі на арсеналі під Ічною на передовій наші армійці також посилили охорону складів з боєприпасами. У нас постійно працює рухомий патруль, постійно працює, як в день, так і вночі. Вночі він підсилюється додатковим ще патрулем. Тим часом пожежу на арсеналі поблизу Ічні ліквідовано, повідомляють у Міноборони. Навколо складів із боєприпасами триває розмінування території. Напередодні сапери відпрацювали понад 30 заявок від місцевих жителів. Сьогодні на черзі ще 38. Нагадаю, позавчора зайнялися військові склади поблизу Ічні у Чернігівській області. Все сталося о пів на четверту ранку. На складах було 70 тисяч тонн боєприпасів. З них понад половина у боєготовності. Від снарядів зайнялося 4 приватні будинки у поряд розташованих селах, багато помешкань побиті, без вікон, потрощені дороги. Головна з версій пожежі на арсеналі – диверсія. Воєнні склади біля Ічні – треті за величиною в Україні, майже 700 гектарів. У зоні ураження було 30 населених пунктів. Це щонайменше 20 тисяч людей. Загалом евакуювали 12 тисяч. На щастя, ніхто не загинув і не поранений. Кабмін вже виділив 100 мільйонів гривень на відбудову пошкоджених людських осель та інфраструктури. Двоє людей загинули, п'ятеро постраждали. На Львівщині зіткнувся рейсовий автобус із легковиком. Це трапилось напередодні ввечері на трасі Львів-Коваль. Автобус прямував зі Львова до Варяжа. У салоні перебували 15 пасажирів, п'ятеро нині у лікарні. На місці загинули водій та пасажир легковика. Чи буде Томос для Української церкви, дізнаємося вже сьогодні. Чи надавати автономію помісній Українській православній церкві, вирішать на засіданні синоду Вселенського патріархату після звіту екзархів у Стамбулі. Буде голосування. За попередню інформацію, більшість, а саме 9 із 12 членів синоду, підтримують надання Томосу Україні. Втім, засідання відбудеться за зачиненими дверима. Тиснява, сморід, задуха влітку, холод зимою – це стандартні умови проїзду в українських приміських потягах. Рухомий склад такий зношений і перевантажений, що часто ламається, а іноді просто горить посеред дороги. Чи можливо змінити умови перевезення пасажирів? Репортаж Ірини Тимчишин. Локомотив потяга «Коломия» Івано-Франківськ зайнявся прямо в дорозі. Люди виходили з переповнених вагонів і самі гасили пожежу. Воду носили у відрах. Поїзд зупиняли і машиністи просто тушили, як могли, самі. І викликали також пожежну безпеку. Тиснява у вагонах, всередині люди душаться. Так відбувається щоранку та щовечора. Напрям Коломия Івано-Франківськ завжди найпопулярніший. 5 вагонів повністю переповнені, і люди їдуть стоячі, так як іголки один в один. Набагато дешевше людям. У туалетах сморід, двері не зачиняються. Вікна аварійні, влітку не відчиняються, взимку через шпарини нещадно дме. Підлога місцями провалюється. Пан Іван цими потягами їздить 40 років.
каже, їхній стан погіршується. Таво, не можеш провалити. Та можеш, як не можеш. Це вже інший потяг курсує з Франківська до туристичної Яремчі. Для туристів напрям привабливий, а от умови теж нікудишні. Взагалі ці вагони не опалюються. Я їду від Ворохти і в зимі добираюся холодно. В одному вагоні з одної сторони замотані, а в другому вагоні з другої сторони вже замотані, що не відкриваються. Нині у вагонах людей небагато, бо потяг давно збився з графіка. Начебто через ремонт тричі на тиждень рейси скасовують. Люди просять його відновити. Вівторок, середа, четвер він мав взагалі не їхати. Так, щоб зняли пояс і кажуть, щоб не їхали, і люди не йдуть. Це ж було кілька разів. Жахливі умови у приміських потягах – звична практика для пасажирів. І виправити ситуацію неможливо, бо грошей на оновлення локомотивів і заміну зношених деталей роками не вистачає, нарікають залізничники. Приміські перевезення – 100% дотаційний транспорт, бо майже всі пасажири – пільговики. Державну програму, що мала б оплачувати їхній проїзд, 3 роки тому зупинили. Компенсацію переклали на плечі місцевих бюджетів. Лише цього року за перевезення пільговиків Прикарпаття заборгувало майже 7 мільйонів гривень. На перевезення пасажира компенсації за це не отримуємо, відповідно маємо збитки і не маємо за рахунок цих збитків ні можливості оновити рухомий склад, ні належним чином виплати заробітну плату. Монетизація пільг – оптимальний варіант, аби хоча б мінімально виправити ситуацію, кажуть фахівці. Це дозволить відслідковувати пасажиропотік та отримати гроші за надані послуги. Без державної підтримки витягти приміські пасажирські перевезення з прірви просто неможливо. Ірина Тимчишина, Остап Трощук, Факти, АСТВ. Більш як півсотні порушників лише за 4 години на Миколаївській трасі протестували прилади контролю швидкості трукам. Поки порушників не штрафували, а лише попереджали. Як ставляться миколаївські водії до інновації – дивіться далі. Водій, подивіться, будь ласка, згідно приладу. На Миколаївщині тестують новий радар. Американський лазерний пристрій «Трукам» простий у використанні. Чітко фотографує модель і номер автопорушника. А ще прилад захищений від втручання. Цей прилад неможливо обманути. Якщо він захопив автомобіль, правопорушник на приціл, то вже відбувається автоматична фіксація наступного, тобто правопорушення. Про відеофіксацію попереджає спеціальний знак, а патрульні мають стояти біля службового авто з увімкнутими синіми маячками. Тож у водіїв є час пригальмувати. Цього разу прилад випробували у селі Нечаяне. Тут швидкість обмежена і радар налаштували на 70 км за годину. Та за перші 4 години патрульні зафіксували понад 500 порушень. Водії зізнаються, відвикли контролювати швидкість і схвалюють новацію. Нормально, правильно, щоб були. Щоб скорість не превышали. Це менше буде дорожніх транспортних происшествий. Це раз. Жизни людей будуть збережені. Поки на Миколаївщині працює лише один трукам. До кінця місяця область отримує ще кілька приладів. Загалом в Україні їх використовуватимуть на 21 трасі. Велика є різниця попасти в дорожню транспортну пригоду, рухаючись на автомобілі зі швидкістю 50 км за годину, чи навіть тут 90-110. За перевищення швидкості порушників поки лише попереджають. Не порушуйте, будь ласка, швидкість, будьте обережні, обачні. А вже з 15 жовтня любителів гонщиків чекатимуть штрафи. Перший за перевищення швидкості – 255 гривень, другий і наступні – вдвічі більше. Оплатити можна буде на місці, у патрульних є спеціальні термінали. Олена Горячева, Даниїл Сліш, Факти, АСТВ. Дивіться далі. Новий землетрус в Індонезії струсунуло поблизу Яви. Є загиблі. Бойкот цінам на пальне. В столиці на годину зупиниться весь транспорт. Пряме включення з акції. Позивний «Бандера» супрокат виходить український воєнний детектив. Чим вражає стрічка? Не припиняються землетруси в Індонезії. Минулої ночі підземні поштовхи трапилися поблизу острова Ява. Магнітуда становила 6,3 бала. Загинули щонайменше 3 людини. Поранених 4. Десятки будівель пошкоджені. Нагадаю, країна досі оговтується від попередніх, найбільш катастрофічних в історії підземних коливань. Наприкінці минулого місяця їхніми жертвами стали понад 2000 людей. Ще 5 тисяч вважають зниклими безвісти. Пошукова операція добігає кінця. Два райони так сильно зруйнували, що їх можуть не розбирати, а оголосити територіями масового поховання.
А на іспанському острові Майорка ліквідовують наслідки страшної зливи, яка спричинила повінь, що поруйнувала будівлі та позмивала машини просто разом із людьми. Кількість загиблих, за останніми даними, зросла до 10, серед жертв – британське подружжя. 630 рятувальників нині счищають принесений водою бруд з вулиць та прибирають понівечені негодою авто. Багато з них вже не підлягають ремонту. Із берегів річок, які вже повернулися у свої береги після розливу, вивозять уламки дерев, сміття і знову таки ж машини. Зону лиха відвідав прем'єр Іспанії Педро Санчес. Він висловив співчуття родичам загиблих, постраждалим від негоди пообіцяв допомогу. МЗС рекомендує українцям утриматися від поїздок на північ американського штату Флорида. Там вирує ураган Майкл. Через нього вже загинула людина, на чоловіка впало дерево. Очевидці кажуть, буревій ламає їх, як сірники. Рухаючись через Мексиканську затоку, Майкл посилився до 4-ї категорії небезпеки. Швидкість вітру, який його супроводжує, сягає 250 км на годину. У 22 округах Флориди оголосили надзвичайний стан. Експерти кажуть, Майкл може виявитися найпотужнішим ураганом за останні чверть століття. Година без транспорту, бойкот цінам на пальне. У ці хвилини у Києві та інших містах зупиняються на годину машини, автобуси, маршрутки. Мета акції – зниження цін на бензин, які за рік виросли в середньому на 4-5 гривень. Наша Наталя Жуковська також вирішила перевірити, чи не загрожує Києву хоч і годинний, але транспортний колапс. І зараз Наталя з нами на зв'язку. Наталю, то як проходить акція? Вітаю вас, по-перше. І чи зупиняються насправді машини, як вони обіцяли? Вітаю, Настя. Так, ми зараз знаходимося в урядовому кварталі. Саме тут від 9 ранку розпочалася акція «Бойкот ціни на пальне». І тут з 9 до 10 години ранку зупинити рух транспорту. Як можете бачити, в принципі, машини рухаються, стоїть всього декілька припаркованих автівок. Власники машин обурені, ті, які приїхали до Кабміну, стрімким зростанням цін на пальне. Кажуть, впродовж двох місяців ціна на паливо виросла на 3 гривні за літр. На думку організаторів, зупинка на дорогах всієї країни мала б мотивувати АЗС знижувати ціни на пальне. Самі ж водії в ефективність такого заходу вірять і навіть мають власний рецепт зниження ціни на паливо. Є механізми, щоб ціна була зменшена. Це прив'язати акциз на пальне до гривні замість євро, як це і зараз. І регулювати цей показник, зменшувати, коли, наприклад, збільшується ціна на нафту. А коли зменшується ціна на нафту, то наоборот підвищувати акциз. Все. Механізм простий і він діє у кожній державі. Натомість експерти кажуть, нинішні ціни на АЗС не межа. Підвищення на пальне в Україні пояснюють двома причинами. Перше – девальвація валюти. По-друге, зростанням світової ціни на нафту. Цифри вже перевалили далеко за 80 доларів за барель, і експерти не виключають, що вони злетять до 100. За такого сценарію чергового здорожчання пального не уникнути. Ми порахували, що якщо буде 100 доларів за барель, навіть при стабільній гривні, то ціна на колонці може стрибнути там до 40 гривень на бензин і там до 38 гривень на дизельне паливо. Ми не Саудівська Аравія, щоб якось впливати на світовий ринок. Ми вимушені просто дублювати ту динаміку, яка є. Хоча є й позитивний сценарій, якщо здорожчання нафти припиниться, а гривня буде стабільною, ціни на пальне таки мають шанс зупинитися на нинішньому рівні. А взимку бензин і дизель, ймовірно, навіть трохи здешевшують. Як воно буде насправді, побачимо з часом. Поки ж, як бачите, акція тільки розпочинається. Рух поки що, принаймні в урядовому кварталі, не паралізовано. Про те, чи будуть зупинятися машини в місті Києві, ми вже повідомимо в наступному випуску «Факт». Настя. Я вам дякую. Це була Наталя Жуковська, наш кореспондент, про те, як в урядовому кварталі водії протестують проти підвищення цін на бензин. На Черкащині почастішали випадки отруєнь грибами. Майже 30 людей звернулися до медзакладів по допомогу за останній тиждень. Найбільше постраждалих в Уманському районі. Одна людина потрапила до реанімації, 19 у стані легкої та середньої тяжкості. Потерпілі вживали дикорослі гриби-парасольки, рядовки та дощовики, які збирали самі чи купували на ринку. І з початку цього року в Україні грибами отруїлися майже 200 людей, 11 смертельних випадків. Переважна більшість хворих вживали гриби рядовки. Як відомо, це умовно їстівні гриби,
при порушенні технології приготування яких виникає отруєння. Самостійне лікування категорично протипоказане. Євросоюз готується повністю заборонити на своїй території використання пластикового посуду. Це зроблять вже до 2021 року. За два тижні у Європарламенті розглянуть це питання і голосуватимуть. Пластиковий посуд – лише частина плану. Загалом же йдеться про повну заборону речей із пластику. Бо саме вони – 70% сміття, що забруднює моря та океани. Вироби, які немає чим замінити, наприклад, одноразові коробки для бургерів і контейнери для їжі, планують суттєво скоротити до 2025 року. Мініатюрний вітрогенератор створили британські науковці. Тепер зелена енергія доступна кожному власнику квартири. Турбіна така компактна, що може поміститися на балконі чи підвіконні, та її перевага не лише розмір. Генератор майже безшумний, і його лопоті крутяться не тільки горизонтально, а й підлаштовуються під хаотичний вітер. Виріб – альтернатива величезним турбінам, які британці часто встановлюють на дахи. Від них багато шуму. Звісно, енергії від одного генератора не надто багато, але на смартфони та інші електронні девайси вистачить. Наприклад, якщо у квартирі є балкон і там сильний вітер, можна встановити генератори, і енергія йтиме в квартиру автономно, зі своєї турбіни. Війна, екшен, погоні, звичайно, кохання. Сьогодні в український прокат виходить чергова вітчизняна стрічка. Воєнний детектив від режисера «Червоного» Зази Буадзе, позивний «Бандерас». Фільм розповідає про групу розвідників, які зупинили диверсію на сході країни. Наша Оксана Коваленко побувала на допрем'єрному показі і радить усім подивитися це кіно. Позивний «Бандерас» – український воєнний детектив, який по праву можна назвати головною кінопрем'єрою цього тижня. Це історія про групу розвідників, які намагаються зупинити диверсію на сході країни. Точно не залишить нікого байдужими. Україна, Донбас – наші дні. Досвідченого розвідника з позивним «Бандерас» відправляють на нове завдання на схід України. Він має зупинити диверсію та знешкодити російського підривника «Ходука». В селі можливий теракт. Там вашого солдата убили. Завдання ускладнюється тим, що події відбуваються біля рідного села Бандераса, який він давно покинув і жителі якого ставляться до нього як до зрадника. Дома давно були командири? 20 років. Це фільм про війну, але в ньому буде все. І екшен, і погоні, і кохання. Стріляти вмієш? Кохана Бандераса спочатку категорично проти, бо її чоловік йшов воювати. Але потім її ставлення до війни змінюється. Моя героїня – це українська жінка, яка спочатку не підтримує свого чоловіка, не підтримує свою країну. Але коли вона з часом розбирається, в чому справа. Вона залишає своє комфортне життя, йде за своїм чоловіком, вона йде за свою країну. Головну роль зіграв Олег Шульга, актор, який був добровольцем у зоні АТО. В епізодах з'являються справжні армійці. Аби вся команда могла максимально наблизитися до реального військового життя на фронті, тиждень жили на полігоні. Перед фільмом ми пройшли 5-денний вишкіл на базі підготовки розвідників. І під час фільму і в кадрі ви бачите реальних військових, які не є акторами. Ось вони нам допомагали повсякчас і не тільки порадами, а й надихали, і створювали атмосферу. Режисер Заза Буадзе, якого українці полюбили за фільм «Червоний», зізнається, давно хотів зняти стрічку про війну. Я носив це, я хотів зробити кіно про війну. Моя війна почалась 20 років назад в Грузії. І ту війну я знав не по телевізору. Зйомки стартували торік в травні. Знімали в Києві, на Херсонщині та Одещині. Бюджет фільму – 39 мільйонів гривень. Держава профінансувала половину. Це динамічна, цікава дуже історія. Це жанрове кіно, яке сьогодні так потребує український глядач. Це кіно на дуже актуальну, дуже важливу тему московсько-української війни. Цей воєнний трилер-детектив з елементами екшену та батальних сцен – лише перша українська ластівка. Але вона точно не розчарує глядачів. Хлопці, які воювали на Донбасі, від фільму в захваті. Я повірив повністю, кожному актору повірив, той, як відіграли. Фільм суперовий. З 2014 року грав там на сході реальні ролі на війні. Приємно здивований. Гарна робота, реалістичні сцени, реалістичні гра акторів. Треба побільше таких стрічок.
Оксана Коваленко, Євген Тур, Факти, ICTV. Небо над Нью-Мексико насичене яскравими кольорами. В Альбукерке стартував приголомшливий фестиваль повітряних куль. У небо підняли аеростати різної форми та розміру. Тут як класичні круглі фігури, так і оригінальні кулі у вигляді прибульців, героїв зоряних війн, поросят, риб та песиків. Щоб побачити яскраве шоу вживу, щороку до штату Нью-Мексико з'їжджаються сотні тисяч туристів. Цього разу в небо підняли понад 500 повітряних куль. Ну, на черзі новини спорту від Андрія Ковальського. Доброго ранку. Доброго ранку. Настя, поговоримо про футбол, але насамперед про товариський матч Італія-Україна, але насамперед про здобутки наших молодих спортсменів. В Буенос-Айресі тривають юнацькі олімпійські ігри і вже 3 золоті медалі на рахунку українців. Напередодні дворазовою олімпійською чемпіонкою стала Катерина Чорній. 2 дні тому українська шпажистка була найкращою в особистих змаганнях, а напередодні взяла золото ще в змішаному командному турнірі. В складі команди Європа-1 у фіналі Катерина здолала збірну Азії та Океанії. Цікаво, що саме Чорній виграла фінальну сутичку. Ще одне золото в скарбниці українців на рахунку Івана Тищенка. В академічному веслуванні українцям не було рівних у змаганнях одиночок. Таким чином у нас уже 4 медалі, 3 золота та 1 бронза. І далі про футбол. Збірна України звела в нічю товариський матч проти команди Італії. Синьо-жовті лише вдруге в історії не програли іменитому супернику, на рахунку якого 6 перемог в 7 попередніх поєдинках з українцями. Товариський поєдинок Італії до України не міг не викликати ажіотажу Геної, адже національна італійська команда не часто тішить своїм візитом болівальників зі столиці Лігурії. Однак і українська збірна не могла залишитися без підтримки. Численні українці в Італії чекали від підопічних Шевченка хорошої гри і позитивного результату. Україна! Я ж ніяк не безпідставно, адже збірна Італії нині переживає нелегкі часи. Попри грізний статус суперника, тут на Луїджі Феррарі наша команда не очікувала серйозних проблем. Адже легендарна сквадра Азура за останніх 9 матчів спромоглася виграти лише 1, та й той мінімально у Саудівської Аравії. Однак початок для гостей видався вкрай важким. Лише дивом ми уникнули пропущеного м'яча у перші 10 хвилин, а на початку другої половини італійці таки домогли. Лися свого, коли Бернадески відкрив рахунок. Однак вже за 8 хвилин розіграш Кутового завершився ударом Малиновського, який з розвороту відправив м'яч у сітку воріт господарів. Нічия 1-1. Результат по сьогоднішній грі, я скажу, то, що нас устроїло, оскільки у італійців було дуже багато епізодів. И удача, наверное, была больше сегодня на нашей стороне, но и мы тоже создали им кое-какие проблемы. Ну, мы знаем, что в Италии хорошие футболисты, все играют в топовых командах, и наша мета была играть на хороших контратаках и надежно в обороне, тому был план на игру, и мы знали, что будет момент, и мы забьем. Сьогодні збірна України прибуває до Харкова, де 16 жовтня зійдеться з Чехією в 3-му турі Ліги націй УЄФА. З Італії В'ячеслав Цимбалюк, Олександр Торновий, Факти, ICTV. Тож сьогодні Україна повертається до України. Шевченко та команда прилетять до Харкова і готуватимуться до наступного матчу. Вівторок нам грати з Чехією. А вже завтра зіграє наступний матч на турнірі неочікуваний лідер другої групи. Росія приймає Швецію. Втім, гра вже відійшла на другий план. Нині тільки розмов про витівку Кокоріна та Мамаєва. Власне, шведи мало тим переймаються. Їм головне взяти 3 очки в Калінінграді. Перший матч вони програли туркам 2-3. Для Швеції це перша поїздка в Росію після чемпіонату світу, де вони дісталися до чвертьфіналу. Питань про майбутню гру на прес-конференції було небагато, а у демо Кокоріна та Мамаєва зачепили. Я бачив відео того, що трапилося з Олександром Кокоріним і Павлом Мамаєвим. Це виглядає огидно. Я завжди намагаюся дистанціюватися від будь-якого насильства. Сподіваюся, їм це не минеться. Все це дуже бридко. І напередодні ж Кокоріна та Мамаєва затримала поліція. Проти них порушено кілька кримінальних справ. Нагадаю, 8 жовтня колишні футболісти збірної Росії, а нині гравці Пітерського «Зеніта» і Краснодара, вчинили кілька погромів у Москві. Вони побили водія російської телеведучої, чоловіка зламаний ніс і сильні забої. Також в кав'ярні вони напали на високих чиновників. Дениса Пака, який працює в одному з міністерств, вдарили стільцем по голові. У нього струс мозку. Окрім кримінальної відповідальності, футболістам загрожують і матеріальні збитки. Принаймні, клуби вже хочуть розірвати з ними контракти, і ймовірно, у них це вийде. Совместно з клубами ми зараз розглядаємо спортивні санкції, підтримуємо рішення клубів розглядати питання щодо розтягнення контрактів. Те, що запечатлено на відео, це неприйнятно.
Даяна Ястремська вийшла до чвертьфіналу тенісного турніру в Гонконзі. Призовий фонд якого 750 тисяч доларів. Напередодні українка переграла Сайсай Джен з Китаю двічі по 6-3. Наступна опонентка Даяни – словачка Крістіна Кукова, яка в першому колі вибила третю сіяну Єліну Остапенко з Латвії. А у чоловіків почав відстоювати свій титул чемпіона шанхайського мастерса Роджер Федерер. Швейцарій стартував з другого кола і одразу приголомшив росіянина Данила Медведєва. Федерер грав перший після провального для себе US Open і не залишив суперникові жодного шансу. Роджер навіть дозволив собі кілька невимушених помилок на початку третього сету. В підсумку 6-4, 4-6 та 6-4. Наступний суперник Федерера – Роберто Баутіста Агут. Вдруге в сезоні Херсонський Дніпро обіграв чинного чемпіона Української хокейної ліги. У восьмому турі Донбас програв на виїзді 1-4. Цей матч був принциповим для донеччан. Першу гру в чемпіонаті вони програли херсонцям 0-2, тому прагнули реваншу. Втім, уже всередині стартового періоду проти Дніпра це завдання йому ускладнив Кирило Бондаренко. Він фактично розстріляв Богдана Дяченка. На початку другого періоду Донбас відігрався, коли Ілля Корінчук реалізував більшість, але на більше чинних чемпіонів не вистачило. Всього через 36 секунд Андрій Вачкін знову вивів у лідери Дніпро, а до перерви ще раз закинув Ілля Декало. Заключний період нічого не змінив у грі, хіба що господарі закинули ще раз. 4-1. Перший період нам було дуже тяжело. Ми по броскам програли, не пам'ятаю, там 5-18, по-моєму. Там суперник здорово владел преимуществом. Потом потихоньку начали выравнивать игру. И ребята нашли свою игру, особенно там середина второго периода и третий период. Поэтому было очень тяжело. Я не могу сказать, что ребята не старались, не выполнили задачу. Но пробросали соперника 41, там где-то 31. Это разница была именно последний период. Но не получилось. Эти броски не были так опасны. То 4-1 – перемога Дніпра, який ще більше закріпився на першому місці в турнірці. У херсонців вже 22 очки і аж 7 пунктів програє третій Донбас. На другому місці йде Кременчук, у якого ще грав в запасі. На дні турнірки – крижані вовки. Кияни напередодні могли вперше в сезоні виграти в основний час. Натомість в овертаймі поступилися харківському «Динамо» 3-4. Що ж, і це все про спорт на цю мить. Я нагадаю, що наступний випуск фактів о 12:45. Обов'язково подивіться. Усі новини є на нашому сайті. Адреса зараз на ваших екранах. Гарного дня і до зустрічі. Доброго вам ранку.